Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Пояснити позицію митрополита Андрея Шептицького в питанні міжрелігійних та міжконфесійних стосунків упродовж 10 хвилин неможливо. Отож, я вибрав для ілюстрації лише ставлення митрополита до православних. Разюча зміна історичних обставин змушує митрополита вносити певні корективи у свою позицію. Бо ж одне діло – патріархальний устрій католицької Австро-Угорщини, зовсім інше – умови Польщі епохи Пілсудського, а ще інше – по перемінні окупації комуністичного та нацистського режимів. Утім, для початку відразу зазначу, що віра в те, що католицька церква є єдино правильною, не залежала від історичного часу. Це була його духовна константа. Поза єдино спасаємою католицькою церквою нема для нього, віруючого, спасення. Між двома церквами тільки одна може бути правдивою Христовою церквою. Вважати кілька церков рівно спасенними і добрими є, очевидно, заперечуванням тієї правди віри, є карикатурою на поняття про церкву. Натомість ставлення до православних з часом таки зазнавало змін. Бо якщо спершу він не визнавав навіть їхньої самоназви, не належить теж нам називати їх православними, бо православний значить правовірний, а вони такими не є, хоч вони самі себе так називають, то згодом простір визнання розширився. З принципу не уживаємо ніколи слів «схизма» і «схизматик», не уживаємо й слова «псевдоправославний» чи подібних слів, які, зрештою, були б і фальшивою передачею думки, яку маємо про православних і православ'я. Характерно, що визнання Шептицьким єдиноправильності католицької церкви не вела його до сприйняття православної церкви як безблагодатної. Відокремлена Східна Церква зберегла всі тайни, джерело благодаті, а отже і святості. Всі чесні люди, незважаючи на те, що позбавлені непомильного керівництва католицької церкви, можуть через індивідуальну благодать досягнути певного ступеня святості. Такою поставою він впритул наблизився до інклюзивної позиції Другого Ватиканського собору. Мало того, у своєму ставленні до християн інших конфесій він ще тоді відкидав практику силуваного навернення і обстоював принцип свідчення, який набув свого доктринального обрамлення лише після цього собору. Якщо в деяких часах церкви не вона, а церковні люди, що не розуміють її духа, хотітимуть для її поширення вдаватися до фізичного чи духовного примусу, це порушення основного принципу церкви буде боляче мститися на цілому церковному організмі. Бо з природи речей мусить людину з церквою пов'язувати тільки її переконання та її воля. Для людей промовистіше і більш переконлива проповідь прикладу, ніж гарні бесіди. А вороги Христової віри використовують цю закономірність і цим аргументом більш ніж яким-небудь іншим відводять людей від віри. Які вчинки, така й віра. І ми самі даємо їм у руки можливість підважувати авторитет церкви і нашими ділами доводити, що слова наших проповідей оманливі. Це були не просто теоретичні постулати. Митрополит Андрій публічно виступив проти насильницької політики польської держави, коли 38-го року силами польського війська і поліції було зруйновано 127 православних храмів і каплиць. Той удар нанесли неповинним православним так зручно, що рівночасно вдарили і по Вселенській церкві, але тим і зрадилися, показали, чим є вони в дійсності. Це вороги Вселенської церкви, вороги християнства.
Знову і знову митрополит Шептицький заперечує будь-яку легітимність ненависті до іншого віросповідання, викликаної буцімто любов'ю до своєї віри. Він є виразним прихильником відомої християнської формули «ненавидіти гріх, але любити грішника», яку так важко приймають усі християнські фундаменталісти. І в практиці ніяким способом не можна звертати ненависть до віросповідань, добро і зло, яких змішані між собою. Тоді треба дуже старанно розрізняти любов до людей і ненависть до всього, що є їхнім нещастям і злом, який є гріхом. Через брак такого розрізнення здається людям, що годі виробити в душах любов до одного віросповідання, не викликаючи ненависті до інших. Падіння давніх кордонів у часи Другої світової війни винесло у порядок денний питання єдності українського народу, зокрема його духовної, церковної єдності. З одного боку, Шептицький усвідомлює, що злука греко-католицького і українських православних віросповідань – це справа хіба дальшої майбутності. Проте, з іншого боку, своїм пророчим зором він бачить те, що в тодішніх умовах виглядало цілком нереалістичним і до чого, зрештою, ми не доросли навіть сьогодні. У своєму пастирському посланні до українських православних архієреїв 1942 року він пише: «Моє запрошення зрозуміли всі тільки як заклик до цілковитої злуки православних з нами, греко-католиками, і то тільки як прийняття всіма православними нашої унії з апостольським римським престолом». А можна було говорити про різні способи порозуміння, без зливання в одне віросповідання. Можна було подумати і про злуку православних віросповідань із греко-католицьким, при якій поставало б нове віросповідання зі злучених обох, яке не було б ні давнім православ'ям, ні давньою греко-католицькою церквою. Про ті різні можливості ніхто не подумав. Мою пропозицію сприйнято згрубша просто як заклик до унії. На жаль, подробиці цієї візії нам невідомі, та й навряд чи міг у той час Шептицький їх публічно озвучити, не порушуючи доктринальні рамки дособорової католицької церкви. Проте з усього видно, що для нього церква була живим організмом, який, належачи вічності, все ж чутливо реагував на обставини і знаки часу. Як згадував кардинал Любомир Гузар, очевидно, що Шептицький не був екуменістом у сенсі Другого Ватиканського собору. Однак він був піонером, який поборював труднощі найчастіше самотужки, без офіційних директив, а часто і всупереч настановам найвищих церковних влад. Від себе скажу, що такої пророчості зору, креативності мислення та сміливості візії нам усім треба було б іще навчитися. Дякую за увагу і запрошую всіх на останню лекцію. Хай щастить!